демократию. Ми приймаємо це рішення. Третє. Ми приймаємо рішення щодо розгортання національного штабу на Майдані. Четверте. Нас запросили київські профспілки і Київська міська рада, щоб якщо було голодно, то ми погрілися там. Так? П'яте. Тут безпосередньо на Майдані розбиваємо сцену і палатки. Так? Шосте. Дякуючи Попову, він нам уже будиночки привіз для того, щоб ми грілися. Тому будиночки повинні бути народні, правильно? Сьоме. Ми, як парламентська опозиція, звертаємось до наших західних партнерів. Бандити, які сидять в приміщенні президента, Кабінету міністрів і українського уряду, повинні відчути, що таке бити дітей, що таке давати незаконні накази, що таке знущатись з України. Санкції проти режиму Януковича. Далі. Восьме. У нас є такий орган, як Верховна Рада України. Доки там сидить банда з комуністів і партії регіонів, це не рада, а це зрада. Тому ми, як опозиційні сили, яких вибрали ви, вимагаємо негайно в парламенті голосування за відставку антиукраїнського уряду Азарова Азірова. Ми не відійдемо звідси, доки уряд Азарова не паде. Так? Дев'яте. Є така потвора, яка носить звання міністра внутрішніх справ. Він виконував наказ.